Христина Полянська. Заспівайте мені колискову, як колись, коли була жива, як колись, бо вже більше ніколи не почую вживу я слова. Заспівайте мені, наче мама, моя мама тепер вже німа, бо колись для мене співала, а тепер кому вже нема. Заспівайте мені, я почую, щоб я спала у вічному сні. Я удома вже не ночую, я заснула навічно, в війні.